Мовні волонтери приступили до виконання своїх просвітницьких обов'язків. Відтепер вони мають відповідні посвідчення. Користуючись ними, зможуть популяризувати державну мову у публічних сферах нашого життя. Вчителька української мови та літератури Лідія Сворок переконана, що впровадження мовних курсів відбуватиметься делікатно і ненав'язливо. На її думку, так поступово буде витіснена мова російського агресора. Українська мова на часі вже дуже давно, але зараз це особливо актуально. І тому, коли я побачила такий проєкт, я дуже ним зацікавилася і гадаю, що готова вкластися в нього. Я думаю, що ми перейдемо, і нас не буде, принаймні в місті Івано-Франківську, лунати російської мови. Мовний активіст Тарас Лялик радий, що проєкт волонтерський і без зайвих витрат сприятиме поширенню державної мови. Мова – це наша зброя, як говорили вже і наші публічні особи, і письменники, і поети. І за, якщо згадати гірника, який самоспалення зробив на могилі Шевченка стосовно проблеми з мовою, то треба віддати належне і треба зараз відстояти свою мову. Я тішуся, що це є волонтерська робота, що це не на якійсь оплатній основі, тобто ніхто не буде критикувати, що на це витрачаються гроші. В Франківську вже діють безкоштовні мовні курси. Їх слухачі за сприяння кваліфікованих філологів поглиблюють свої знання з літературної української мови. У нас є два напрямки: це офлайн-курси і онлайн-курси. Окрім того, ми так цього разу спробували розділити графік, щоб всі могли обрати те, що їм зручніше. Офлайн-курси у нас відбуваються перша половина дня. Наразі це 12-та година. Онлайн-курси – це 8-ма вечора. Курс триває 8 тижнів. Це може бути одне заняття або два заняття на тиждень. Офлайн відбувається тут на Січова стільці 37. Ми робимо всі можливості популяризації української мови. Тому мовні волонтери-інспектори дуже важливо, щоб також нагадували про вживання української мови. Сьогодні дивно про це говорити в країні, яка воює з Москвою, про те, що єдиною державною мовою повинна бути українська. Але мусимо це робити, мусимо робити заходи. І дякую всім, хто зголосився бути мовним волонтером. І ще можна зголоситися, заповнюючи анкету. Місія мовних волонтерів роз'яснювально-просвітницька, наголошують в Івано-Франківській мерії. Їм заборонено застосовувати фізичну силу, нецензурну лексику чи неввічливість. Якщо волонтери виявлять порушення, то вони фіксують його на фото чи відео, скеровуватимуть офіційні листи до власників крамниць, кафе чи інших закладів з рекомендаціями усунути недоліки. Про системні порушення будуть повідомляти уповноваженого із захисту державної мови. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.